Червоний килим, сотні папараці та максимальне скупчення зірок на один квадратний метр. У Венеції триває 72-й кінофестиваль. Директор заходу обіцяє по-справжньому здивувати усіх відвідувачів. Цей фестиваль буде насичений цікавими та непередбачуваними подіями. Він же не такий, яким був у минулому. Нині фестиваль прагне, щоб глядачі були по-справжньому зацікавлені у тому, що тут відбувається. Найстаріший у світі кінофестиваль цьогоріч розпочався із показу американсько-британського фільму «Еверест» режисера Бальтасара Кормакура. В основі сюжету лежить реальна історія героїчного підкорення гори 1996 року, коли снігова лавина забрала життя кількох членів експедиції. Утім, ця картина поза конкурсною програмою. А змагатися за «Золотого лева» – головний приз кінофестивалю – будуть 21 стрічка. Серед них фільм Тома Хупера «Дівчина із Данії» про першого у світі чоловіка, який зробив операцію зі зміни статі. Та стрічка «Безрідні звірі» Кері Фукунага, яка розповідає про африканського юнака, якого змушують вступити у команду найманців. Визначити кращого серед кращих має міжнародне журі на чолі з режисером Альфонсо Куароном, відомим своєю картиною «Гравітація», яка отримала 7 Оскарів. На церемонії відкриття Куарон не оминув увагою і одне з головних питань, яке нині турбує Європу – проблему біженців. Я радий знову повернутися до Венеції і бути у складі журі. Я також відчуваю себе щасливчиком. Я мексиканець, який живе у Європі, і мене завжди тут приймали гостинно. Я б хотів, щоб сьогодні і в майбутньому така ж гостинність зберіглася і щодо всіх мігрантів. У позаконкурсній програмі представлені 16 робіт. Серед них документальна стрічка «Подія» українського режисера Сергія Лозниці. Фільм присвячений подіям у російському Ленінграді у дні путчу 1991 року. Покажуть у Венеції і стрічку ізраїльського режисера Євгена Афінеєвського «Зима у вогні». У картині показані події на Київському майдані узимку 2013-2014 років. У фільм увійшли інтерв'ю протестувальників, активістів, медпрацівників та волонтерів. Триватиме свято кіномистецтва у Венеції до 12 вересня.